Вже стало доброю традицією, що ми з тобою зустрічаємося з приводу якихось великих свят в Україні. Наразі нас очікує Великдень, а також травневі свята. Що ти, як екоактивіст, можеш сказати нині містянам, що порадити, до чого звернутися до них? Ну, перш за все, Великодні свята – це свята, коли з'їжджається всі родина, приїжджають родичі, тобто дуже накривається дуже великий стіл, і тут головне мати всьому міру. Дуже багато страв готується на стіл, але зазвичай не всі страви навіть з'їдаються, бо їх треба ще їсти 3-4 дні. Тому перш за все я хочу порадити обмежитися кількома, скажімо, традиційними стравами, саме великодніми. І в цьому році буде така сама ідея. Я запропонувала теж обмежитися буквально 2-3 страви, відсвяткувати Великдень, а потім поїхати на прогулянку для того, щоб просто погулятися, подивитися наші історичні місця нашої Смілянщини. І тому, в принципі, можу порадити всім іншим так само зменшити, скажімо, витрати свої і коштів, і того, що потім не доїсти, викинути в смітник. Хоча б замислитись над цим, як можна зменшити так свій раціон без такого надлишку, так зробити свій стіл. Так. Не переїсти, потім не потрапити до гастроентеролога або ще до якогось лікаря. Тобто свята, ну, будь-яке свято повинно бути саме святковим, а не для того, щоб переїсти. А взагалі, який меседж вашої організації цього року? Ну, скажімо так, наша організація «Let's Do It Ukraine» дуже багато проводить еко-ініціатив, еко-акцій. І так само в цьому році до святкування Пасхи ми запропонували таку ініціативу, щоб взагалі намагатися уникнути пластика. І перш за все, пластиком, який у нас є, це наші такі наклеєчки, які ми використовуємо для того, щоб прикрасити наші крашенки. Спростити процес, так? Так, ну, скажімо, воно... Для лінивих це, скажімо так. Так, це для лінивих. Західна Україна, вони більше роблять писанки, але цей процес навчитися за 2-3 дні до свята – це неможливо. Цьому треба починати вчитися десь так після новорічних свят відразу. І тому ми використовуємо дуже часто ось такі наклеєчки. Наразі це я так придбала спеціально... такі декілька видів, вони дещо схожі на такі наші українські кольори, дитячі курчатка. Але я домовилася з магазином, що я їх поверну, тому що в мене є чек, і я купую тільки те, що можу переробити. Так як це у нас є пластик непереробний, тому я його не використовую. Але відразу хочу наголосити. Дивіться, коли ми тобто крашемо... Це приклад у нас не екологічного це, продукту. Да, це, скажімо, не екологічного продукту, а ще тут можуть бути образи святих, тут може бути, і потім ви їх поріжете, це вже, ну, скажімо, я би сказала, якось теж неправильно. Знову таки, наголошуючи на оцих пластикових етикеточках. Тут нема позначки їхньої переробки, і я, чесно кажу, не знаю, з чого вони, їхній сировинний склад, але не забувайте, що ви при температурі десь 90 градусів окунаєте їх в кипяток, і у вас вже є варене яйце. При цьому оця сама плівочка виділяє якісь певні речовини. Я не досліджувала, не знаю, виділяє. І вони 100% якісь мікротріщинки на яєчках є, вони потраплять до ваших крашень. І майте на увазі, оцей мікропластик вже вам гарантований в їжі і в вашому організмі. Це, от, скажімо, така неекологічне використання прикрашання це яєць. Не радимо. Це ми уникаємо. Тобто яйця перед формуванням треба приготувати. Їх треба повністю почистити, щоб вони були біленькі. Можна брати коричневі, але тоді у вас вийдуть інші кольори, відповідно. Тут у мене тільки натуральні барвники. Це у нас буде бурячок, ось така цибулиня, синя капуста, хоча вона не вигляд червона, її називають синя капуста. У нас є отакі приправки, і наша крашенка буде різного кольору, якщо ми будемо використовувати ось такий природній барвник. І відразу хочу наголосити, що перед покупкою я обов'язково передивляюся, щоб упаковочка була переробна, тому що я здаю на переробку. Тут ще яка такий позначка? Давай людям вже... Оцей трикутничок переробки. І позначка в ньому в серединці, там стоїть, що це є пластик переробний. Якщо ми обрали вже отакі природні барвники, як ними правильно зробити, щоб колір взявся до нашої яєчка? Ну, у нас є два способи, скажімо, фарбування наших яєць. Перший спосіб – це коли ми відварюємо лушпиння, десь хвилин 40, відварюємо капусту, розмішуємо куркуму або корицю у воді і прокип'ячуємо 40 хвилин. І вже коли вона, скажімо, рідина вода пофарбувалася і утворився природні барвенки, туди ми опускаємо варену крашенку, і вона там хвилин
від 40 до години, іноді до 3 годин, в залежності від того, який це барник, нам треба, щоб вона там перебувала. От. Не обов'язково, щоб це кипів, це розчин. Ні, він вже кипіть не буде, він вже просто буде гаряченький, а крашенка буде там варена. І інший варіант, коли ми беремо сирі яйця і окунаємо їх саме в кип'ячу воду, де буде купитися. Але при цьому обов'язкова умова, треба додати ложку оцту, щоб фарба все-таки взялася. І після того, як ви пофарбуєте, обов'язково крашенки повинні охолонути, вони набирають той певний колір, в залежності від того, що це буде, чи це буде лушпиня, це буде коричневе, бурячок, вони будуть такі блідо-блідорожеві. Наша синя капуста зробить їм блакитними, це дуже класний колір. Чай каркаде пофарбує теж такий розовий їх колір, розовий. Можна навіть фарбувати їх зеленим чаєм, так само його заварювати, настоювати, вони такі будуть блідо-зелені, майже оливкові. І ще один нюанс, брудний барник, сьогодні я не знайшла, але думаю, можна знайти кропива. Кропивою теж виходить зелений колір, прекрасний. Кориця і куркума робить їх від блідо-жовтого до насиченого такого жовто-гарячого кольору, в залежності від того, скільки часу вони будуть лежати в даному розчині або скільки вони будуть проварюватися. Єдине, рекомендую крашенки варити від 9 максимум до 12 хвилин. Не забувайте, тому що потім вони вже просто переваряться. Ти ще розповідала, що можливо лохину можна заморозити. Так, якщо є вдома заморозена вишня, лохина, можна начавити з неї сік і цим соком пофарбувати. Але там такий нюанс, коли якщо лохина і вишня, ми вже фарбуємо крашенки зварені. І там ще є такий один нюанс. Берете просто звичайну білу серветочку, обгортаєте цю, берете паличку, ту, що ми чистимо вуха, і можете крапочки ставити з усіх сторін крашенки різного кольору, і вона у вас буде різнокольорова. І так само можна купити есенції харчові. Можна зробити ними. Ви їх просто треба розмішати в певних ємкостях, на певну кількість води, там просто в інструкції буде, і обов'язково так само не забувайте додавати оцт. Для цього дуже багато ідей, дуже багато ресурсу, можливо, хтось щось винайде своє, для того, щоб прикрасити, екологічно прикрасити наші крашенки на пасхальний стіл. Зайвий раз, користуючись нагодою, хочу нагадати, що дбати про екологію і навколишнє середовище ми повинні і в свята, і кожного дня. Тому, якщо у вас є можливість зменшити використання пластикових, навіть пластикових пляшок, скажімо, набирати відфільтровану воду, або щось брати з собою, якісь еко-чашки, відмовитися колись в кав'ярні від паперових стаканчиків, тому що у вас є щось з собою, якийсь посуд, куди ви зможете купити каву. Коли ви йдете на пікніки на травневі свята, уникайте, будь ласка, пластикового посуду. Принаймні користуйтеся паперовим або беріть той багаторазовий пластик, який є екологічним і який є, звичайно, переробним. Також я є координаторкою по Черкаській області Всеукраїнської молодіжної організації «Let's do it Ukraine». Наша організація представлена в 191 країні. Ми дуже часто зустрічаємося з вами по різним нашим акціям, по різним проектам. І наразі у нас завершився місяць цифрового прибирання, коли ми прибирали цифрове сміття своїх гаджетів та телефонів. Зараз ми дуже сильно продукуємо і готуємося до наших акцій, присвячені до Всесвітнього дня чистих пляжів, яка буде на початку, перша субота червня місяця. Так само будемо проводити в Смілі, я буду ініціювати саме такі проведення акцій. Тому при нагоді, якщо ви бачите по соцмережам оголошення, яке я роблю для прибирання певних територій чи прибирання пляжів, зараз у нас наразі буде, будь ласка, долучайтеся. І ви можете прибрати не обов'язково ту територію, куди я запрошую всіх, ви можете прибрати ту територію, куди ви приїхали на пікнік, та, яка знаходиться поруч з вами. І берегти свою природу і все, що тебе оточує. Так, звичайно. Те, що наскільки ми її бережемо, вона нам це все і поверне. В принципі, хотілося, щоб ми її все-таки любили і оберігали, тоді вона буде оберігати нас.